Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, сурдопереклад Ольга Рибак. А сьогодні говоримо про таке. Минув рік з тих пір, як у стінах головного управління Національної поліції у Хмельницькій області презентували постійну поліцейську комісію нашого регіону. Отож, як минув рік і з якими результатами, дізнаємося сьогодні у цій студії. І я рада познайомити вас з сьогоднішніми нашими гостями. Отож, пан Олег Костенко, начальник управління патрульної поліції у Хмельницькому, також член комісії нашого регіону. І Микола Шпичко, голова Хмельницької обласної організації професійної спілки атестованих працівників органів внутрішніх справ України, секретар даної комісії. Я рада вас вітати сьогодні у цій студії. Доброго дня. Доброго дня. І давайте одразу розберемося, що ж це за комісія, як вона обирається і чим займається у нашій області. Прошу, пане Микола. На відповідь на це питання, в листопаді 2015 року набрав чинності закон України про Національну поліцію. Одним із новел даного закону було те, що було введено поняття «поліцейська комісія». Вона визначена статтею 51 даного закону і говорить про те, що поліцейська комісія – це постійно діючий колегіальний орган, який призначений для відбору поліцейських на службу в Національну поліцію і для просування діючих поліцейських по службі. Це такі два основних завдання. До складу нашої поліцейської комісії входить 5 представників. Згідно закону, туди входить представник від міністра внутрішніх справ, який не є поліцейським. Також туди входить представник голови Національної поліції, представник керівника територіального органу поліції, в даному випадку ГУНП Хмельницької області, і два представника від громадських організацій, які обрані обласною радою. Такі представники були обрані на сесії обласної ради 22 квітня 2016 року. А хто зараз ці представники у комісії? Щоб звернутися до персонального складу, то від міністра внутрішніх справ входить народний депутат Олександр Ксенжук, від Національної поліції входить начальник управління патрульної поліції міста Хмельницької Олег Костенко, від начальника головного управління Національної поліції його радник Бухар Ігор Васильович, і від обласної, представник від обласної ради Олег Демчук. Дякую, пане Миколо. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми сьогодні для вас, як майже завжди, працюємо у прямому ефірі. Ви зараз бачите на своїх екранах номери телефони, наші лінії включені, вільні. Отож, долучайтесь до розмови, задавайте питання, діліться вашими емоціями. А ми продовжуємо. Давайте тоді підіб'ємо підсумки оцього року, який діє все ж таки комісія, які здобутки, які питання вирішені, як змінився кількісний і якісний склад нашої національної поліції. Пане Олег? Якщо говорити в загальному, то за цей рік поліцейська комісія провела близько 40 засідань і відібрало близько 1000 кандидатів за ці 40 комісій, які хтось успішно, хтось неуспішно пройшов співбесіду, відправився на подальше навчання і вже зараз проходять службу в Головному управлінні Національної поліції в Хмельницькій області. Сама участь поліцейської комісії основна – це як фінальний етап самого конкурсу відбору, це співбесіда з кандидатами, з майбутніми поліцейськими. Члени поліцейської комісії приймають участь і в попередніх етапах, наприклад, коли кандидати проходять військово-лікарську комісію або здають заліки з фізичної підготовки, комп'ютерне тестування, будь-які етапи. Але основна функція, я вважаю, що це все-таки ця співбесіда тих кандидатів, які вже пройшли всі попередні етапи. А ви зачепили такий момент, все ж таки, конкурсу. Розкажіть докладніше, які етапи
конкурсу існують, як вони проходяться, і все ж про співбесіду, останній етап. Які питання задаються? На що більше звертаєте увагу? Що необхідно у будь-якому випадку? Ну, сам конкурс складається із 7 етапів. Перший етап починається з заявки на участь у конкурсі. Це на сайті Головного управління Національної поліції розміщена анкетка, вона заповняється онлайн і зразу відправляється в наш центр. Тертий її обробляє і другим етапом йде тестування. Тестування складається теж з 2 етапів. На першому це знання законодавства і друге – загальні знання. Далі логіка включає і так далі про себе. Наступний етап – це медичне обстеження. Четвертий етап – це перевірка фізичної підготовленості. Далі йде психологічне тестування. І завершується, як Олег Олександрович вже сказав, це співбесіда з поліцейською комісією. Такі етапи проходять кандидати на службу поліції. Я би ще хотів звернутися до попереднього вашого питання, які ж до здобутків. Є таке поняття некомплект особового складу. Якщо в минулому році на 1 липня некомплект складав десь біля 20-24%, в силу різних обставин, на теперішній час цей некомплект складає всього у нас по області трошки більше 12%. Тобто, в принципі, вільні місця у головному управлінні ще є? Так, вільні місця зараз є. Ми буквально от завершили набір. І вільні місця зараз є у нас, особливо поліцейських. Поліцейські у нас зараз не комплект, незважають на те, що ми прийняли біля 66 чоловік, складає десь більше 15% некомплект саме поліцейських. Тому що якщо брати середній склад, офіцери, то у нас, скажімо так, є робочий некомплект, він десь складає 7-8%. Тобто, в поточний момент хтось приходить, хтось уходить, то у нас зараз більше турбує саме поліцейських. Можу додати для розуміння, бо да, люди можуть не зрозуміти. Якби ми йдемо в поліцію, ми і так поліцейські, да? Але є етапи відбору, верніше, є вакансії, наприклад, та, слідчих, інспекторів, а поліцейський в поліції – це теж якби, одна з посад. Я вас зрозуміла. Ще хотілося б, щоб ви розповіли більш доступніше про критерії все ж таки відбору, які мають бути, яким має бути людина, яка все ж таки має бути поліцейським у головному управлінні? Ну, в першу чергу, це має бути громадянин України, який досяг певного віку, згідно законодавства, це 18 років, і має загальну освіту. Це основні такі критерії. При відбору абсолютно включаються будь-які критерії, що там раса не така, політичні підходи не такі, віра не така, це все у нас, цьому і душею всі мають рівні права. А ще якісь обов'язкові є вимоги? Ну і обов'язкові умови пройти всі ті етапи конкурсу. Тобто, наприклад, перший етап брати комп'ютерне тестування, як Микола Омеляновець сказав, два етапи. Тобто перший – це на знання законодавства, і другий – на загальні навички, так званий. Кожний цей тест має 60 запитань. І є відповідно прохідний бал. Більше, якщо людина набирає менше, то відповідно не проходить. Так само, наприклад, перевірка рівня фізичної підготовки. Там теж відповідно є норми, які людина має пройти, наприклад, там, пробігти 100 метрів, 1000 метрів і здати комплексну силову вправу. Тобто, якщо ви не вкладаєтесь в той час, то ви, відповідно, не проходите. Ну і так само на будь-якому етапі теж саме медичне обстеження. Ну, якщо є якісь захворювання, які не сумісні з роботою в поліції, то, відповідно, людина далі не проходить. А якщо людина рухається по кар'єрними сходинками, йде якісь підвищення, вона також проходить ці всі вимоги чи ні? Бо людина могла декілька років працювати на одному місці і потім її підвищують, а вже в якихось із критеріїв вона не вписується. Що якщо звернутися до закону про національну поліцію, це є два шляхи. Перший – це через поліцейську комісію, і друга – зараз створена атестаційна комісія ГУНП.
Саме на початку, коли у нас ще такої атестаційної комісії не було управління, всі просування по службі, вони йшли через, саме через поліцейську комісію. Зараз вже створені такі атестаційні комісії, і основна частина йде через атестаційне. Якщо повернути ще такі по критерії, які висуваються до кандидатів, то якщо взяти слідчих, однією з основних умов є наявність юридичної освіти. Тому що юрист має мати юридичну освіту. У будь-якому випадку. Будь-якому. Дякую, пане Миколо. Хочу нагадати ще нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Номери телефонів бачите на вашому екрані. Якщо у вас є питання до наших гостей, телефонуйте і, можливо, хочете висловити свої емоції, також на них чекаємо. Скажіть, будь ласка, ще є таке питання. У Національну поліцію набір іде постійний чи так само оголошується, до прикладу, як в патрульну, там якийсь термін, коли приймаються заяви? Чи можливо подати її? Рішення про проведення конкурсу приймає керівник органу, територіального органу Національної поліції. У нас зараз пройшло новий набір, вже три. Це ми в минулому році жовтий, листопад. В цьому році вже у нас пройшло два, це було січень, лютий набори. І ось буквально травень, червень, у нас був третій такий великий набір. Коли ми звернутися до минулого року, жовтень, листопад, ми набирали слідчих і дільничних, там десь було 48-49 посад відповідно. Зараз ми в січні, лютий, там різні були категорії, це вже йшли за сотню. І зараз теж ми 109 посад було комплектувати. Однозначно, що ті, які всі проходили, це не говорить, що він подав анкетку, що етап він може вже бути прийнятий на службу. Якщо звернутися знову, для прикладу, в цьому році на 398, на 391 посаду було подано більше 2,5 тисяч анкет. Чому така різниця? Тому що окремі кандидати подавали на кілька посад одночасно. Це воно не заборонено, вони можуть подавати на ту посаду. Через то така велика кількість. Щоб брати для порівняння, хто ж саме подавав, бо завжди цікаво, а скільки жінок? Так, розкажіть нам, чи... Так, завжди якась, тому що ми склалися таке відношення, що жінки в поліції це трошки насторожує. Насторожує, тому що це все-таки специфічні умови праці. А жінки є і сім'я, і діти, і вони теж мають право бути в сім'ї. Ось якщо статистика показує, що у нас десь біля 25% анкет подавали саме жінки. Одна четверта. А скільки пройшло жінок? Пройшло десь це трошки значно більше, десь до 20. До 20% з тих, хто все ж таки поповнив лави? Хто подавали, хто заповнював анкети. А вікові є якась статистика? Хто частіше подає заяви? Люди більш молодшого віку чи більш старшого? По статистиці, якщо так подивитися, ті, які проходили через поліцейську комісію, дуже багато молодих людей. Особливо ті, які зараз закінчили навчальні заклади, є такі, що от буквально вчора випуск, сьогодні вони ще приходять співбесіду до поліцейської комісії. Вони суміщали всі сім етапів разом з завершенням навчання в навчальних закладах. Бували, є такі, що в лютому, в березні закінчували навчання, зараз прийшли. Старшого віку, ну, менше, скажімо так. Вже за 30 вже там йдуть на одиниці. Напевне, десь, якщо брати так за віком, напевне, самий старший звернувся, десь було 45 років. І він наразі працює зараз? На жаль. Він не показав належних рівень підготовки. А кому легше пройти співбесіду і всі етапи конкурсу? Молодим людям все ж таки, чи є по-різному? Якісь етапи більше піддаються краще молодим, якісь більш старшим людям? Я думаю, що тут, ну, тільки, мабуть, рівень фізичної підготовки десь буде впливати, верніше, вік буде впливати на от здачу цього проходження етапу рівня фізичної підготовки. А так, в принципі, воно не впливає. Кому
легше, кому важче. Для нас важливо це мотивація людей. Якщо і молодий, да, там, тільки закінчив школу, да, закон дозволяє з 18 років вже проходити ці етапи і мріяти, да, про роботу в поліції. Якщо приходять такі люди, і вони хоч і горять, ми бачимо цю мотивацію, і може бути навпаки, там, і 40-річна людина з такою самою мотивацією, або навпаки. Дивишся, молода людина, все життя попереду, ну, а він взагалі себе не проявляє навіть на тій співбесіді. Тобто це як, да, ми відбираємо людину на роботу. Тобто ми очікуємо, що людина прийде і, ну, проявить всі свої найкращі якості, розкаже, презентує себе як найкраще. А іноді буває так, що приходить людина будь-яка молода, або, ну, молода, я маю на увазі, там, від 18 років, або це вже там доросла людина, 40-45, і, ну, взагалі не показує ніякого бажання працювати. Тобто, ну, таке враження, що, ну, проходив, знаєте, мімо, дай, думаю, зайду. А ви питаєте у кандидатів, а чому ви прийшли на це місце? Я продовжу, теж воно співпадає з попереднім питанням, щодо мотивацій. Знову проглядається така тенденція по віку. Якщо молоді кандидати, у них багато відповідь: хочу щось змінити в поліції, в державі, хочу щось внести своє нове. Ті ж трошки старші, вони ж більш прагматичні, їм поре з тим, що хочу щось змінити, цікавить, а яке грошове забезпечення, скільки я буду отримувати. Тому що я, скажімо, там працював на тій роботі, там, ну, отримував, ну, 4-5. Тут трошки воно грошове забезпечення більше, і вони вже більш з практичної сторони підходять. Але я дійсно, так, як Олег Олександрович сказав, я тільки ти йду, щоб просто працевлаштуватися. Ну, все ж таки, найчастіше як відповідають на це питання? Найчастіше, мабуть, найпоширеніша відповідь: я йду змінити свою країну. Ну, патріотично. Так, патріотично. А найнеочікуваніша відповідь яка була? Те, що неочікувано, вони, мабуть, просто є ряд, ну, не те, що вони банальні, але ми розуміємо, що люди йдуть, ну, відверто кажуть, мені потрібні гроші, мені потрібна робота. Тобто, ну, для когось він і рівень знань показує, але особливо, ну, не має значення, де йому працювати, йому просто потрібна робота, потрібні гроші. Так, він говорить, що у вас стабільна робота, стабільне грошове забезпечення. Я знаю, що я виконав свої обов'язки, прийшло там останній день місяця, він своє грошове забезпечення отримав. Це теж є такі відповіді, що чому. Цінується відвертість у головному управлінні? Так, я думаю, що вона всюди цінується. І в нашій комісії 100%. Дякую, пане Олег. Хочу нагадати нашим телеглядачам, долучайтесь до нашої розмови, телефонуйте нам у студію і задавайте ваші питання. До речі, у нас зараз є дзвінок, давайте його послухаємо. Доброго дня, ви в ефірі. Алло? Я недавно прийшов зі Збройних сил України в армії, національної поліції. Так. Хотів би знати, які в мене перспективи працевлаштування в поліції Хмельницької області, ну, можливо, в місті Хмельницькому. Дякую. Я учасник АТО. Дякуємо за ваше питання. Прошу. Ну, перспективи, однозначно, вони є в кожної людини, включаючи і вас теж. Ви маєте право подати на заявку на вступ до Національної поліції тільки тоді, коли буде оголошено конкурс. Слідкуйте за сайтом Головного управління Національної поліції, коли буде оголошено конкурс, ви можете подати заявку. Ну, я можу тільки додати, що зараз відкритий конкурс на посади інспекторів патрульної поліції в управлінні патрульної поліції в місті Хмельницькому, то, будь ласка, заходьте на сайт та, з вашого дозволу, департаменту патрульної поліції, заповнюйте онлайн-анкету, далі будете отримувати повідомлення, як діяти далі. Тобто, в принципі, є можливості в кожного, так? Якщо, так, звісно. Головне пройти всі етапи, що в головному управлінні, що в патрульній поліції, головне пройти етапи, які зазначені конкурсом, і
Ніяких? Так, я так розумію, що запитання було, чи, ну, я так розумію, що чи є якісь льготи для учасників АТО, чи для військовослужбовців взагалі, то закон передбачає абсолютно рівні умови для всіх. Так що, будь ласка, приходьте і пробуйте себе. Дякую за вашу відповідь. Ми зачепили питання грошового забезпечення. Отож, а скільки заробляють у головному управлінні? Відрізняється зарплата там, до прикладу, з патрульною поліцією? Ну, почнемо саме нижчої ланки. Це поліцейський. Поліцейський отримує грошове забезпечення від 7 тисяч гривень. Ну, і там же, відповідно, йде вищий стаж роботи, посада. Вони теж впливають на цей рівень. Чим більше вже поліцейський прослужив, чим більше у нього стаж, однозначно, що він буде, його грошове забезпечення буде збільшуватися. Дякую. Ми вже поговорили про те, як все ж таки потрапити. А тепер давайте поговоримо про другу сторону. Коли вже людина пройшла конкурс, пройшла всі етапи, що тоді починається? Є якісь навчання? Є якась мотивація? Як воно проходить? Який термін? Обов'язково. Є? Так, навчання після завершення відбору, після включення вже в наказ як поліцейським, всі поліцейські направляються в навчальні заклади системи МВС України. Якщо брати з практики, то, допустимо, починаючи з березня, у нас проходили навчання в Одесі, в Луцьку, в Вінниці, місто Київ. Зараз ті, які завершили навчання ось буквально кілька днів назад, основна маса їх поїхала навчатися там же на базі в Одесу. Один дільничний навчається на базі Національної академії в місті в Києві, і кінологи направляються на навчання у місто Житомир. А що, чому навчаються майбутні працівники? Я б хотів додати, по-перше, що відразу після завершення останнього етапу нашого співбесіди поліцейська комісія підписує протокол, і після опублікування протоколу вже кандидати стають поліцейськими, отримують посвідчення, жетон і вже їдуть на навчання як поліцейські. Як Микола Омлянович сказав, їдуть в різні міста в залежності від тої майбутньої посади, яку вони будуть обіймати. В різних містах вчать різному. А відповідно вчать безпосередньо напрямок тої майбутньої роботи, наприклад, як кінологи їдуть в Житомир. У них один напрямок, вони більше пов'язані з собаками в першу чергу. Тобто це і практичний досвід одразу здобувається, і вже знання, які потрібні. То обов'язково, так. Якщо це майбутні слідчі, у них інший напрямок роботи, там дільничий, інший, але це обов'язково і адміністративне право, кримінальне право, процесуальне, кримінально-процесуальне право і те, що буде потрібно в майбутньому в роботі. Так само і фізична підготовка обов'язкова, тактична підготовка, домедична підготовка, медична, тобто кожен майбутній поліцейський, який вже вийде після навчання, він, в принципі, буде готовий до своєї роботи, до виконання своїх функцій. Я знаю, що декілька тижнів назад відбувся випуск, так, останніх, ну, такий офіційний, так би мовити. Скажіть, є різниця між першим випуском і от останнім? Як за цей рік змінився підхід до підготовки? І, можливо, щось додалось, щось ні? Чи можна побачити різницю між тими людьми, які перші так пройшли навчання, пройшли відбір і зараз? Можливо, тоді був складніший відбір, зараз легший? Чи, можливо, щось навпаки змінилось в іншу сторону, що зараз тяжче пройти конкурс, відбір, підхід, навчання? Підхід, відстав, критерії залишаються, що було в минулому році, ті самі критерії і залишаються зараз. Тому що говорити легше там було тоді чи зараз пройти, було що тоді. Так, і воно залишається і зараз. По перших наборах багато приходило ентузіастів. Саме молодих хлопців, саме молодих дівчат, які дійсно хотіли що внести. Їх, скажімо, ми були приємно здивовані в жовтні минулому році, коли проходив етап відбору на слідчих. І
коли задавали їм питання, ну, скажімо, вони дуже легко, спокійно відповідали і за знанням справи, саме-саме слідчих. Звісно, вже якщо звернутися до поліцейських, там чуть критерії легші, менші, і відповідно професійна підготовка їх. Ну, якщо так взяти, то десь анкети в нас подавали люди, які десь порядка 70% з вищою освітою йшли. Дуже-дуже високий рівень з вищої освіти саме йшли. Якщо повернутися знову ж до навчальних наших закладів, те, що за цей період, що ми працюємо вже другий рік уже, стільки відправили на навчання, за цей період з навчальних закладів був відрахований тільки один кандидат. А чому? Ну, офіційно низький рівень знань. Не те, що то, так як будь-який студент не здав який-то залік, який-то екзамен, саме за це було відраховано. Але з цієї кількості, які вже пішли на навчання, це зовсім-зовсім мізерний процент. Але ваша думка? Ну, по-перше, законодавчо змінились вимоги до рівня фізичної підготовки. Вони на тоді, коли ми починали, і зараз вони стали легшими насправді для кандидатів. Наприклад, коли я проходив відбір в патрульну поліцію, то було, ну, наприклад, підтягування. Да? Зараз підтягування нема, зараз є комплексна силова вправа. Це треба віджиматись, там називається згибання, розгибання рук і лежачи на полу качати прес. Ну, для когось, для багатьох це легше набагато, ніж підтягування. І так само підвищився час, за який треба пробігти той же кілометр і 100 метрів. Тобто зараз стало трошки легше. І, в принципі, звісно, що наші вимоги, як вже на етапі співбесіди, до різних посад різні. Якщо людина йде на слідчого і на поліцейського, то питання і до одного, і до іншого будуть у нас різні. Ми розуміємо, що це, ну, по-перше, майбутні слідчі, це перед нами юрист, який елементарно має знати там основи права, законодавства. І якщо це поліцейський, ну, він має право цього не знати, скажімо так. Тобто наші запитання будуть відрізнятись в залежності від посади. А якщо людина йде на підвищення, вона проходить ще якесь додаткове навчання? Тобто вона просувається по кар'єрній? Вони практично проходять і самі, і тести проходять, і фізо здають. І ВГДУ, фізичну підготовку. Але навчання є додаткове? От, якщо тут хлопці, дівчата, молоді, старші пройшли конкурс, у них відбулось навчання, вони заступають на посади. То коли йде підвищення, додаткового навчання воно також з ними має? На базі нашого тренінгового центру проводяться певні заняття, але, звісно, вони не такої тривалості, як 4 місяці, як ці кандидати. Вони можуть день, два, три тижні, в залежності, які там посади, яка там програма навчання. Звісно, однозначно, що слідчі, вони завжди в нас вважаються літою, у них трошки більше програми. Скажіть, багато людей цікавить таке питання. Отож, на даний час у головному управлінні є люди, які працювали у міліції ще? Старі кадри. В головному управлінні? Так. Однозначно є. Звісно, звісно. А який відсоток? Відсоток дуже значний, тому що якщо вернутися до 7 листопада 2015 року, тоді ж діючі працівники міліції, вони перейшли в Національну поліцію. Так, але ж там була умова переатестації. Атестація вони проходили вже пізніше, проходили в січні, в лютому. Якщо звернутися до того, до атестації, десь порядка 300 чоловік не пройшли атестацію. Ну і до 7 листопада теж десь біля 400 чоловік, бувших працівників, яким не було запропоновані нові посади уже в Національній поліції.
Але так як вони мають зараз ті, які тоді не пішли, і атестації, ті, які не були запропоновані, так само, як будь-який громадянин має право на працю, і вони так само подавали заявку, так само заповняли анкетки і поступали у поліцію. Якщо вони пройшли всі ці етапи успішно, пішли в поліцейську комісію, да, вони працюють. Вони мають шанс працювати далі, показати свою роботу. Вже новий іпостазі, як поліцейський. Що звернутися до цифр, то діючі зараз у нас колишні співробітники органів внутрішніх справ, це десь біля 20% подавали заявки. З останнього набору, так? Так. А з діючих 1,8% ті, які пройшли через поліцейську комісію. Під час того, як проходить конкурси, всі етапи, були якісь скарги, нарікання чи, можливо, там деколи неприємні ситуації? Ну, скажімо, скарг як таких не було. По завершенню комісії були звернення безпосередньо до комісії, бо кандидати хотіли почути, чому було прийнято те чи інше рішення. Чому той отримав, того зарахували, а я не прийшов. Після того, як надавали роз'яснення, чому комісія те чи інше прийняла рішення, більше скарг таких не поступало. Зараз от по останньому набору теж один кандидат по завершенню звернувся до нашої комісії, щоб отримати роз'яснення, чому саме він не пройшов. По-перше, на ту посаду, яку він йшов, дуже великий конкурс, десь біля 11 чоловік на одне місце було. По рейтингу, ось по тих всіх етапах, він зайняв десь майже, якщо мене пам'ять не зраджує, останнє місце по рейтингу. Тому що ті, якщо перший набрав, там, допустимо, 103 одиниць, а він набрав 68, однозначно, що той, хто набрав вищий рейтинг, проходить. Більше балів, той проходить. Так. Але ми йому роз'яснили, що в нього є шанс, як Олег Олександрович сказав, зараз подати заявку в патрульну поліцію. Подав і не подав, я не знаю, як зараз як доляє далі. Так, пане Олег. Ну, або чекати наступного конкурсу в головному управлінні. І так само я хотів додати, що коли ми оцінюємо на етапі співбесіди кандидатів, ми керуємося рекомендаціями, які нам надала Національна поліція. Є у нас певні критерії до тих запитань, які ми ставимо. Це і наші запитання, це і професійні, та, пов'язані з майбутньою професією, і такі загальні про життя, да, як людина взагалі розповідає, чи відкрита, чи відверта з нами. І відповідно ми фіксуємо запитання, які ми задаємо, і фіксуємо відповіді, і для себе виставляємо бали, які після того, як співбесіда закінчилась, кандидат виходить, ми обговорюємо і голосуємо на підставі тих запитань і відповідей, і відповідно виставляємо певний бал там тому кандидату. А вивчаєте біографії там досконало, до прикладу? Обов'язково. Микола Олександрович. Вони заповнюють перелік документів, які подаються на розгляд комісії, обов'язково є автобіографія. Вона вивчається, вона переглядається, тому що ми повинні знати, що за людина перед нами. А питання в основному формується, скажімо так, в чотирьох напрямках. Це мотивація, друге – професійні знання, третє – це організаційно-управлінські здібності кандидата і моральні ділові якості. Це такі напрямки, які ми в основному розглядаємо і задаємо нашим кандидатам на службу Національної поліції. Ще є такий факт, це просто, я хочу, щоб ви або підтвердили, або спростували. Інтернетом шириться така інформація, що якщо виникають якісь питання до кандидата, то його перевіряють на поліграфі. Це правда чи ні? У нас такого не було ще жодного. Практики випадку. У нас такої ще роботи за рік у нас не було, хоча закон передбачає при вступі проходження поліграфу. Тобто це можливо? Це можливо при згоді кандидата. Він тільки при згоді кандидата можна провести цю процедуру, але у нас в комісії цього не було жодного разу. Ще попрошу вас коротко розказати про мотивацію, яка діє для працівників.
ну, в головному управлінні, вже тих, які прийняті на роботу. Як ви їх мотивуєте покращувати результати? Ну, є два шляхи. Зарплати. Загально прийняті, вони загально відомі. Перше, це однозначно, що їх треба стимулювати добрим, гарним, теплим словом. Тому що якщо тільки одне буде, ти не працюєш, ти не хороший, ти всякий, це дуже негативно впливає і пригнічує працівника. Він тоді не зможе розкритися і працювати так, як йому належить. Тому працівника треба лелеяти, треба його хвалити, треба йому допомагати. Ну і друге, підтримати однозначно, звісно, він має за свою належну працю, за належне виконання своїх службових обов'язків отримувати і належну грошове забезпечення. Дякую, пане Миколо. Пане Олег, дуже коротко, де можна знайти інформацію, відслідковувати, коли почнеться наступний набір? В головному управлінні? Так. На сайті головного управління Національної поліції Хмельницької області. Так. І так само, коли набір починається, то і відповідна, скажімо так, рекламна кампанія починається, тобто слідкуйте за інтернетом, телебаченням, радіо і дізнаєтесь. Цей етап від себе може тривати від 10 до 30 днів. Як правило, у нас зараз було 10-20 днів, то якщо є бажаючі, вони завжди встигнуть зайти на сайт і отримати необхідну інформацію. Дякую, пане Миколо, дякую, що сьогодні були у нашій студії. Усім телеглядачам дякую за увагу. На сьогодні це все. Гарного вечора.